Василь Стус, верни до мене пам'яті моя, нехай на серце ляже вогнем, моя земля за рахманною журбою, хай сходить співом горло солов'я в гаю нічному, пам'яті верни із щебреця, із липня жаротою, хай яблука останнього достою в мої червонобокі виснуть сни. Нехай Дніпра урочить течія, бодай у сні у маячні струмує, і я гукну, і край мене почує, верни до мене, пам'яті моя.